Зест Магні Б6 Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій Зест. Я вже 40 років на сцені, але завжди це хвилюючий процес. І перед кожним виступом я молю Бога, щоб він мені допоміг все це зробити на кращому рівні. Доброго вечора. Мене звати Олександрова Наталія. Мені 62 роки. Я проживаю у місті Переяславі. Місто Переяслів. Київська область. Це славне історичне місто. Уже 18 років я працюю у Центрі культури і мистецтва. Люди знають мене в Переяславі як виконавицю пісень, романсів. Я робила там два сольних концерти. У 2001 році і в 2003 році. І був аншлаг обидва рази. Люблю дуже бути в творчості, тому що без цього я свого життя просто не мислю. Наряду з цим я люблю теж і в городі вирощувати помідори, огірки, редьку, цибулі, часник, картоплю, виноград. У мене все є. Дуже часто, що я ходжу по городу, щось роблю і співаю. Навіть не помічаю цього. А коли вам прийшла ідея в голову приїхати на «Голос»? Я давно мріяла, але чомусь боялася, тому що, ну, думаю, вже роки, хай молодь пробивається. Тоді думаю, так. Да. Я щаслива, що Наталю обрали з багатьох людей, ну, що вона у нас краща із кращих. Ми хочемо, щоб до неї повернулися всі тренери. Життя не закінчується кухнею, городом. Треба розвиватися, треба йти вперед, і якщо Господь Бог посилає таку можливість, то треба користуватися нею і приймати участь в таких різних конкурсах. А чому і ні? Яка гарна вбрання, дивись. Ага. Вона просто така класна, вона мені нагадує мою бабусю. Ой-ой-ой-ой-ой! Добрий вечір! Добрий вечір. Мене звуть Наталя Олександрова. Так. Я з міста Переяслава. Мені 62 роки. Ох! З Переяслава, так? Хмельницького? Так, Переяслав. Ну, зараз вже Переяслав. А я, знаєте, з села Хоцьки. Там, знаєте, по Переяславській район. Ой, гарне село Хоцьки. Там такий ліс, там такі гриби. Так, гриби, ліс.
У мене є колектив, нас четверо зараз, називається він «Вербиченька», і всі практично мого віку, але ми всі моложаві. І нам сподобалось, як ми в одному селі виступали, а чоловік один підходить і каже: «Дівчата, ви такі гарні, як оселедчики в бочечці». Я особисто пишаюсь нашими українками. Молода, красива, усміхнена. Просто клас. Наталя, яка ви молодець! Браво! Наталя, я вам скажу так, у вас такий молодий голос, і така молода енергія, ви така молодець, що приїхали до нас, ви така красуня. Як мої роки течуть із гір стрімкі потоки, це пісня про мене. Та вік не має значення, ми всі люди з душею. Це правда. Нас всіх Бог нагородив однаково талантом. Кожен має право в будь-якому віці, будь-якої статі, будь-якого відношення до життя його проявляти. І давайте просто перестанемо говорити про вік, ви чудова. Ми не зможемо їй дати там щось то, що вона вже отримала в своєму житті. Вона вже зірка в себе, в національному вбранні, в себе в ансамблі. Я думаю, що вона вже крута. Я, до речі, шкодую, що не повернувся. Тепер уже. Яка ви класна. Дякую так. Вам дуже. Вибачте нас, будь ласка. Я вам дуже вдячна. Ви всі теж класні. Я захоплююсь вами всіма. А давайте обіймемося з вами. Давайте. А давайте. З задоволенням, з великим. Завжди мріяла. Ой, Переяслів. Ой, Переяслів. А який мужчина? Як кажуть, як оселедочки в бочці. Як оселедчики в бочці. Ой, який класний. Ось як вони разом ефектно виглядають. Вербичко, ми вам дякуємо дуже. Приходьте ще. Я вас проведу, дякую. Дуже дякую, давайте я вас проведу. Ви крута. Ви вже, вибачте, що не повернулись. Занадто велика конкуренція. Всі дуже хочуть, шукають голоси. Слава, що ти, не зрозумів? Та ні, ну справді, ну, ти ж знаєш мене. Ну я ж дуже строгий, я завжди був. Ну ти ж мене знаєш. Ну ти ж мене знаєш, ну вибачай. Мені хотілося докричатися, щоб ти зрозуміли. Так а чого ж ти не крикнула? Слава, давай. Слава, давай, а ти мене не чуєш. Я би почув. Жіночка хоче хоч доторкнутися. Давайте, давай, ви такі хороші. Чуєш найкращих серед найкращих. Наймасштабніший музичний проект країни ексклюзивно в ефірі «1+1» та на «Київстар.ТВ». Так звучить твоя країна. Почуй її справжній голос. Ексклюзивно в ефірі каналу «1+1» та на «Київстар.ТВ».